Ситуація у випуску. У міськраді заявили, що Кривий Ріг готовий до опалювального сезону. Є у нас інший шлях, як не турбуватися за людей. У місті мітингують проти забруднення довкілля. Досить труїти Кривий Ріг. Під таким гаслом відбулась протестна акція. На червоній біля прохідної ArcelorMittal Кривий Ріг. Чоловік вистрибнув з вікна, а жінка зарізала співмешканця. Від отриманого ножового поранення даний громадянин помер на місці. Про це та багато іншого у новинах просто зараз. Я вітаю усіх. Про головні події дня, що минає, готові розказати журналісти першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. До опалювального сезону готові всі дитсадки, школи, університети та лікарні. Готові до нового опалювального сезону. Про це на черговій сесії заявив начальник міського управління благоустрою та житлової політики Іван Карий. Також він запевнив, що Криворізька тепломережа проводить підготовку ще з травня, а теплоцентраль, зважаючи на своє банкрутство, розпочала підготовку у вересні. Але місто готове до усунення проривів труб у зимовий період. Є у нас інший шлях, як не турбуватися за людей. Є у нас інший шлях, як подивитися, а як же зробити, щоб це підприємство працювало. Ми зараз до нього доступу не маємо. Не мали і не маємо. Ми повинні турбуватися за людей. І треба вирішувати це питання. І якщо хтось хоче долучитися, не задавати провокаційні питання, а долучитися до цього процесу, будь ласка, ми кожного з вас готові послухати. Нагадаю, ще у серпні цього року гендиректор держпідприємства «Теплоцентраль» заявив, що опалювальний сезон 2018 під загрозою. На котельні не дали газ та електроенергію, і вони не могли розпочати підготовку об'єктів до зими. Це сталося через борги компанії перед «Дніпробленерго» та «Нафтогазом». Йдеться про суму більше 2 мільярдів гривень. Шляхом переговорів компанія домовилася з «Дніпробленерго», аби ті відновили постачання електроенергії на об'єкти. Роботи вже ведуться на всіх 6 котельнях. Містяни проти металургійного гіганта. На чергову акцію «Мітинг досить труїти Кривий Ріг» вийшли небайдужі містяни та представники громадських організацій. Криворіжці вимагають від ArcelorMittal негайно виконати взяті на себе зобов'язання – зменшити промислові викиди. Як це було? Дивіться в репортажі Олександра Фіфілатєва. Досить труїти Кривий Ріг. Під таким гаслом відбулась протестна акція на червоній біля прохідної ArcelorMittal Кривий Ріг. Головна вимога мітингувальників – радикальне зменшення негативного впливу діяльності підприємства. Незважаючи на дощ, на акцію вийшло кілька сотень містян. Головна вимога – припинити труїти довкілля. Основне требування підприємству – змінити свою генеральну лінію відношення до окружаючої природної середи. Да? І реальне, конкретне, понятне уменьшення вибросів, які ми з вами повинні почувствувати на собі. Це ті, скажімо так, речі, які декларуються вже на протяжении більше 10 років, як то підприємство працює в Україні. Да? Тобто це уменьшення вибросів на 70%. На мітинг приїхали навіть активісти з інших міст. Кажуть, у майбутньому збираються об'єднатися та влаштувати всеукраїнську акцію. Почали підключатися до даному движенню інші міста. Це Маріуполь, Дніпропетровськ, Харків, Запорожжя, Київ, Краматорськ і ряд інших містів, які також вступають в таке движення, що досить труїти місто, тобто і город, і так само досить труїти Україну. Цього разу до акції приєдналося і студентство. Представники міських вишів також висловилися на акції. Наш корпус Криворізького економічного інституту стоїть дуже близько. Ми це бачимо, це дуже неприємно і це дуже страшно, бо це місто, де будуть народжуватися наші діти, де ростуть наші брати, сестри, де живуть наші батьки. Тому хочеться, щоб місто було максимально комфортним, максимально чистим і таке, де
хочеться жити. На підприємстві «АрселорМітал Кривий Ріг» наголошують, в повному обсязі виконують взяті на себе зобов'язання стосовно поступового зменшення обсягів забруднення довкілля. Для цього оновлюють устаткування та залучають кошти з різних джерел фінансування. Для успішного внедрення крупномасштабної інвестиційної програми підприємства Європейський банк розвитку і реконструкції виділив кредит для підприємства в розмірі 350 мільйонів євро. Эти средства будут направлены на модернизацию основных фондов с обязательным выполнением экологического стандарта. Это значительно улучшит экологическую ситуацию города Кривий Ріг. Нагадаємо, тижнем раніше два дні поспіль на територію підприємства не пропускали інспекторів Державної екологічної інспекції. Тоді це пояснили відсутністю перевіряючих офіційних дозволів встановленого зразка. Олександр Фефілатів, Микола Нечипоренко, Дмитро Мікрюков, Перший міський. Батьків спаленого Амін Менго почали судити. Їх звинувачують у наразі над тілом і наданні неправдивих свідчень. За це їм загрожує позбавлення волі на 7 років. Відтепер справу загиблої 6-річної дівчинки розглядають у Центральному міському суді. Перше попереднє засідання відбулося 9 жовтня. Судити будуть одразу обох прийомних батьків померлої Аміни – Тетяну та Юрія Кудрявцевих. На момент досудового розслідування вони були під домашнім арештом. Сьогодні проводилось позачергове засідання за обвинувальним актом відносно батьків малолітньої, яка була, тіло якої було спалено. Справу призначили до судового розгляду у відкритому судовому засіданні, з чим я дуже погоджений з рішенням суду. Нагадаю, 3 червня прийомна мати 6-річної Аміни Менго повідомила в поліцію про зникнення дитини. Вже наступного дня батько зізнався, що спалив тіло дівчини в посадці, а після втопив останки у найближчому водоймищі. Через 1.5 місяці експертизи підтвердили, знайдені у воді рештки тіла дійсно належать зниклій Аміні. Самі батьки своєї провини і досі не визнають. Вы подумали о детях? Вы будете сейчас выпускать этот сюжет? Дети находятся в социуме, они ходят в обыкновенные школы. Не, ну, прежде всего, все обсуждают это на данный момент. Все, что будет решено судом, вырок суду огласят, все будет, не переживайте. Никто не окажется там, где нужно или там, где не нужно. Все будет хорошо. Зарізала коханого. У Довгинцівському районі 22-річна дівчина зарізала свого співмешканця. 18-річному хлопцеві зловмисниця нанесла удар ножем в область паху та пошкодила кровоносну судину. Молодик помер від втрати крові. Як виявилося, пара жила спільно більше року. Ввечері посварилися і останнім аргументом став ніж. Дівчину затримали, якщо її вину доведуть, їй загрожує до 10 років у в'язниці. 7.10.2017 року у вечірній час доби жінка 95-го року народження нанесла ножове поранення своєму співмешканцю 99-го року народження. Від отриманого ножового поранення даний громадянин помер на місці. Відомості за вказаним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за ознаками статті 121 частиною 2 Кримінального кодексу України. Вистрибнув з вікна 7-го поверху. Поки мати гостювала у родичів, 23-річний юнак запросив до себе товариша і 2 дівчат. Спілкувалися всю ніч, а вранці 7 жовтня, близько 5-ї ранку, весела компанія викликала швидку і поліцію, бо їх друг вистрибнув з вікна. Все сталося на мікрорайоні Зарічний у Покровському районі. Утром вони мене розбудили 5:20. Говорить, номер вдома, визвати скору. Я говорю, що случилось? Этих выпал в окно. Я говорю, как выпал? Ну, сказал я лох и вышел в окно. Все, больше я ничего не знаю. Швидка забрала постраждалого в реанімацію тисячки з численними переломами і травмами. Лікарі кажуть, що падаючи хлопець зачепився за гілки дерева, що зменшило силу удару при падінні. Це й врятувало горе-стрибуну життя. Зараз постраждалого лікують, а справою займаються у поліції. 7 жовтня 2017 року о 5 годині ранку до чергової частини Покровського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на мікрорайоні Зарічний 7-го поверху вистрибнув хлопець 92-го року народження. Виїздом на місце події було встановлено, що хлопець знаходився в стані алкогольного сп'яніння та психічного розладу. На даний момент
Молодий чоловік знаходиться у другій міській лікарні в реанімаційному відділенні. Пограбування по-криворізьки. Четверо чоловіків у масках пограбували місцевого фермера на 1 300 000 гривень. Злочин стався вранці 8 жовтня у Саксаганському районі по вулиці Спаській. Приблизно о 5 ранку чоловік виходив з квартири. І в цей момент до його помешкання увірвалися грабіжники. Фермера повалили на підлогу, нанесли декілька ударів, забрали кошти та втекли. Вихожу, четверо, ну не один, потім вже оприділили, що четверо, навалилися. І збили, забрали супругу, я щоб супругу не трогав, складав гроші, сказав, забирайте, все не трогайте. Ламали ручки, забрали гроші і вийшли. Скільки забрали? 1 300 000. Отямившись, фермер зрадів, що залишився живим із дружиною, та одразу викликав поліцію і швидку. Правоохоронці займаються пошуками злочинців. Коли грабіжників знайдуть, їм загрожує понад 8 років за ґратами. До приміщення однієї з квартир на території Саксаганського району вірвалися невідомі особи та викрали з приміщення квартири кошти, після чого скрилися у невідомому напрямку. За даним фактом, слідчими були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 186, а саме грабіж. На теперішній час тривають слідчі дії, а також вжиті заходи щодо встановлення та затримання осіб, які причетні до вчинення даного злочину. Мінус 3 стовпи за вечір. 7 жовтня у Кривому Розі сталося одразу 3 аварії, у яких водії врізалися в електроопори. Близько 8 вечора нетверезий чоловік на ладі в районі вулиці Фабричної не впорався з керуванням на мокрій дорозі, вилетів на узбіччя та зніс стовп. Молодика та дівчину-пасажира забрали до лікарні із забоями та струсами мозку. Від удару електроопора впала на проїжджу частину, паралізувавши рух тролейбусів на декілька годин. Близько о 8:30 по вулиці Магістральна ще один нетверезий чоловік на новенькій «Тойоті». Вилітає з проїжджої частини та збиває другий стовп. Від удару електроопора у прямому сенсі застрягла у капоті іномарки. Керманич на підпитку відбувся легким переляком. Ще за півгодини, але вже у Тернівському районі, третій чоловік на «Фольксвагені» влітає у яму на вулиці Мусорського та влучає прямісінько у стовп. Електроопора падає на універсал, розбиваючи лобове скло іномарки. Власника автівки забирають до лікарні із численними травмами та вивихом плеча. За словами правоохоронців, причиною підвищеної аварійності того вечора стала сильна злива та недотримання водіями швидкісного режиму. Коти залишаться на вулиці. Депутати Криворізької міськради не підтримали електронну петицію щодо визнання вуличних котів частиною екосистеми. Питання виникло через те, що останнім часом спостерігаються випадки жорстокого ставлення до тварин. Також автор наголошує на тому, що необхідно залишити відкритими для котів підвали, адже взимку їм ніде сховатися і вони мерзнуть. Та у міськраді запевнили, що це питання співчуваючі повинні вирішувати самостійно. Признать котов частью экосистемы города, то есть равноправными вольными жителями. Разрешить им жить в подвалах домов, не выселять их оттуда. Если надо утеплить подвалы, пожалуйста, это можно сделать, утепляйте, пожалуйста, решетками, но оставить 1-2 пролета для того, чтобы коты могли все-таки там жить. Поскольку коты не виновны в том, что происходит сейчас в нашем городе, какая акция именно по уничтожению котов именно открыта сейчас в нашем городе. Нагадаю, у лютому в місті пообіцяли відкрити притулок для тварин без хатченків до Дня міста у травні. Через те, що роботи не встигли завершити вчасно, відкриття перенесли на липень. Та й досі котам та собакам жити ніде. Спробувати стати дорослим. Підлітки та юнаки 8 жовтня тестували різні професії. 70 варіантів на вибір – від банкіра до кондитера. Все це проходило в рамках проєкту «Місто професій». Він став популярним за кордоном, але у Кривому Розі проходить вперше. Завдяки подібним заходам діти можуть спробувати різні професії та визначитися, ким вони хочуть бути у майбутньому. Сьогодні в нашому місті проходить дитячий профорієнтаційний фестиваль «Місто професій». Я вважаю, що такий фестиваль дає дітям можливість спробувати себе у різних професіях і обрати з різноманіття професій саме ту справу, якою вони будуть займатися у майбутньому.
Біля входу до імпровізованого міста професії юні працівники навіть отримали паспорта, завдяки яким могли обирати цікаві для них вакансії та влаштовуватися на роботу. Спеціалісти своїх галузей провели майстер-класи. Сумлінні працівники за гарні результати отримували заробітну плату, яку вони витрачали у крамниці солодощів та подарунків. Спробувати себе в різних професіях мали змогу дітлахи віком від 2 років. Власне, цим проєктом ми хочемо познайомити дітей з дорослим життям з моменту отримання документу, працевлаштування, безпосередньо роботи і отримання винагороди за свою роботу. Фестиваль двоколісних вперше у Кривому Розі пройшов велопробіг «Tweed and Retro Rides». Влаштувала його громадська організація «Велокривбас». Близько 20 людей у клітчатому одязі та в капелюхах завітали до арт-майдану на двоколісному транспорті. Одна жінка навіть привезла у кошику таксу у стильній краватці метелику, а криворізьке подружжя приїхало на саморобному двомісному велосипеді. Сьогодні відбувається ретро-пробіг в стилі Tweed and Ride. Це вперше в Кривому Розі відбувається таке, і ну, в усій Україні це вже досить давно практикується, але в Кривому Розі ми вирішили вперше зробити таке. І сподіваюся, наступного року у нас буде більше і буде більш насичена програма. Учасники велопробігу були вбрані в осінній кольоровій гамі – помаранчеві, бежеві, коричневі відтінки. На згадку, криворіжці змогли сфотографуватися у тематичній фотозоні. Велосипедисти проїхались проспектом Поштовим, після чого грілися кавою під музику місцевих виконавців в одному з криворізьких кафе. Організатори фестивалю обіцяють, навесні вони планують влаштувати не менш колоритний велопробіг. Это велопробег. После велодевичника я считаю, что он самый такой эстетичный, красивый, стильный. Как правило, это проводится осенью, но я бы еще очень хотела провести весной, потому что в этом году нас немножко погода подвела. Мы полагали, что будет дождь, вот, но, слава богу, дождя нет. Чекаємо на нові яскраві події незалежно від погоди. І на цьому все. Таким побачили цей день журналісти першого міського. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. До зустрічі!